Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. 120 років тому народився художник, який створив візуальний образ УПА – Ніл Хасевич. Талановитий графік, родом з Рівненщини, учасник боротьби українського народу за незалежність. Він відмовився від життя в Америці, свідомо розуміючи, на що себе прирікає. Ніл Антонович – супергерой, завдяки якому Європа дізналась про повстанську армію. 25 листопада на честь 120-річного ювілею від дня народження художника Національний банк випустив пам'ятну монету номіналом в 2 гривні. Саме її ви і можете зараз бачити. Тож пропоную вам розглянути її детальніше, а перед початком огляду запрошую вас підписатись на канал. У глибинах підпілля Ніл Хасевич перетворював різець і долото на власну зброю, а гравюри і деревотвори на постріли правди. Його називали головним художником Української повстанської армії, бо саме він у Криївках творив незнищенні символи свободи, яких не стерли ні облави, ні ворожа пропаганда. Народжений 25 листопада 1905 року в селі Дюксин, нині Рівненська область, син священика Антона Хасевича, Ніл у юності втратив ногу через нещасний випадок. Проте це лише загартувало волю юнака. З непересічним талантом він вступив до Академії образотворчого мистецтва у Варшаві, де оволодів графікою, техніками деревориту та карикатури. Його роботи, сповнені гостроти та глибини, швидко здобули визнання. Вже в 1930-х роках експонувалися в Польщі, Чехословаччині, Франції, США та інших країнах, викликаючи захоплення критиків. Творчість Ніла Хасевича до воєнного періоду свідчить про його інтерес до життя земляків. На початку війни, в 1939 році, живучи у Дюксині, митець намагався не втрачати контактів з українським підпіллям на теренах Польщі, водночас продовжуючи творчу працю. Повернувшись на Волинь, Хасевич активно долучився до українського культурного відродження, співпрацюючи з виданнями «Волинь» та «Українські вісті». Його сатиричні карикатури викривали соціальну несправедливість та окупаційні режими, резонуючи серед широкої публіки. Із початком війни та активізацією національно-визвольного руху Ніл Хасевич, відмовившись емігрувати за кордон, у 1942 році приєднався до УПА, ставши її головним графіком. Перебуваючи в підпіллі до 1952 року під псевдонімами Бейзот, Левко, Рибалко, Старий та іншими, він керував краєвою референтурою пропаганди ОУН і підпільною друкарнею. У складних умовах, часто при тьмяному світлі газової лампи, митець створював потужні зразки повстанської графіки – листівки, плакати, ілюстрації до журналів, до зброї, український перець, хрін, агітаційні бофони, символічні грошові квитанції для збору коштів на визвольну боротьбу. Хасевич також розробляв ескізи нагород УПА та сатиричні карикатури, що викривали злочини радянського режиму. Роботи митця були передані за кордон, і в 1951 році їх презентували делегатам Генасамблеї ООН, де порушувалось питання визвольної боротьби українців на теренах Радянського Союзу, що спровокувало московське розпорядження про ліквідацію митця. Пам'ятна монета присвячена легендарній постаті українського підпілля, видатному художнику-графіку, учаснику національно-визвольного руху, який перетворив мистецтво на потужну зброю опору. Ніл Хасевич вважав, що як митець не має права стояти осторонь переломних подій, усвідомлюючи при цьому, що інтерес до його творчості з боку влади йому несе небезпеку. На аверсі монети в центрі композиції розміщено автопортрет Ніла Хасевича, виконаний у характерній для митця техніці деревориту, що вирізняється експресивною графікою, контрастною лінійністю та динамічним штрихуванням. Ліворуч на дзеркальному тлі зображено малий державний герб України, рік карбування 2025, напис «Україна» вгорі, напис «Ніл Хасевич» по центру, номінал 2 з графічним знаком гривні та логотипом банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу. На реверсі монети зображено символічну композицію з фрагментів деревориту Ніла Хасевича, стилізовану під банкноту в дусі бофонів. Композиція містить елементи графіки митця як символу економічного, ідеологічного та морального ресурсу опору. Угорі на матовому тлі розміщено написи «До волі, народів і людини» та 300 карбованців на бойовий фонд, що підкреслюють роль бофонів у зборі ресурсів для опору
та співзвучні із сьогоднішньою практикою донатів. Номінал монети 2 гривні, матеріал карбування Нейзільбер, маса монети 12,8 грами, діаметр 31 мм, гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж випуску 70 тисяч штук оголошений та 50 тисяч штук фактичний. Монета належить до серії «Видатні особистості України». 26 листопада 2025 року НБУ виставив на продаж 37,5 тисяч монет у сувенірному пакуванні за ціною 154 гривні кожна. 4 березня 1952 року Ніл Хасевич загинув у бою з радянськими каральними загонами біля села Сухівці, відмовившись здатись в полон. Посмертно нагороджений Золотим Хрестом бойової заслуги УПА, він залишив в історії вічний маніфест. «Я не можу битися зброєю, але б'юся різцем і долотом. Я каліка, б'юся в той час, коли багато сильних і здорових у світі навіть не вірять, що така боротьба взагалі можлива. Я хочу, щоб світ знав, що визвольна боротьба триває, що українці б'ються. Слава Україні!» Історія України має багато трагічних сторінок, і Ніл Хасевич був головним героєм однієї з них. Пишіть в коментарях, як вам новинка НБУ та чи придбали ви її до своєї колекції. Не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!